присутні, шановні конкурсанти, члени комісії. Відповідно до Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, згідно з наказом МОНу від 28.03.2018 за номером 291 про затвердження типового положення про конкурс на посаду керівника Державного комунального закладу загальної середньої освіти, згідно з листом МОНу від 20 травня 2020 року щодо окремих питань проведення конкурсу на посаду керівників закладів загальної середньої освіти, відповідно до положення про конкурс на посаду керівників закладів загальної середньої освіти Мізовської селищної ради від 2 липня 2021 року за номером 400, відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізовської селищної ради було оголошено конкурс на заміщення вакантних посад керівників Бущанського, Білашівського та Дерманського НВК. Наказом відділу освіти за номером 63А від 13 липня 2021 року було створено конкурсні комісії по кожному закладу окремо. Тому я сьогодні вже розпочала засідання другої конкурсної комісії, але хочу ознайомити із складом конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Дерманського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Мізовської селищної ради Рівненської області. Голова конкурсної комісії Овсійчук Раїса, член громадської організації об'єднання керівників закладів освіти з Долбунівського району Рівненської області. Заступник голови конкурсної комісії Грицан Василь, депутат Мізовської селищної ради, секретар конкурсної комісії Янич Наталія, депутат Мізовської селищної ради, члени комісії Ковальчук Тетяна, голова профспілкового комітету Мізовського НВК, Сидорук Святослав, начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області, Зеленюк Людмила, головний спеціаліст відділу взаємодії з органами місцевого самоврядування, моніторингу та позапланового контролю управління Державної служби якості освіти в Рівненській області. Склад конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Бущанського навчально-виховного комплексу. Голова комісії Овсійчук Раїса, заступник конкурсної комісії Лахман Наталія, депутат Мізовської селищної ради, секретар конкурсної комісії Єнич Наталія, депутат Мізовської селищної ради, члени комісії Ковальчук Тетяна, голова профспілкового комітету, Сидорук Святослав та Зеленюк Людмила, я попередньо вам назвала регалії даних людей. І склад конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Білашівського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Мізовської селищної ради. Голова комісії Овсійчук Раїса, заступник конкурсної комісії Прокопчук Вікторія, депутат Мізовської селищної ради, секретар конкурсної комісії Єнич Наталія, депутат Мізовської селищної ради, члени комісії Ковальчук Тетяна, голова профспілкового комітету, Сидорук Святослав та Зеленюк Людмила. Хочу пояснити, чому ми вирішили створити такі комісії по окремих закладах. Тому що ми хотіли включити більше депутатів, але щоб вони не були зацікавлені і не були однопартійцями конкурсантів, тому ми вирішили поміняти. Основна комісія залишається, але деякі члени комісії будуть відповідно до закладу мінятися. Це зрозуміло. Склад комісії був затверджений наказом по відділу освіти і створено його по кожному закладу окремо. Також, згідно з протоколом номер 1 від 13 серпня 2021 року, комісія розглянула пакет документів на посади конкурсантів на посаду керівників вище зазначених закладів. А саме, на заміщення вакантної посади Дерманського НВК Шепельчук Оксана Андріївна, Бущанського НВК Олексійчук Володимир Степанович, Кирилюк Любов Уляївна, Білашівського НВК Мельник Людмила Миколаївна, Мачалюк Світлана Валеріївна.
Ці претенденти були допущені до конкурсу за переглядом пакету документів, які були подані на засідання першої комісії. Однак, після першого засідання комісії поступила заява від Олексійчука Володимира Степановича про зняття своєї кандидатури. Дозвольте її зачитати. У конкурсну комісію відділу освіти Мізоцької селищної ради Рівненської області з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника закладу загальної середньої освіти Олексійчука Володимира Степановича, директора Бущанського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів дошкільний навчальний заклад Мізоцької селищної ради Рівненської області. Заява. Повідомляю про свою відмову від участі в конкурсі на заміщення вакантної посади директора Бущанського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Мізоцької селищної ради Рівненської області 16 серпня 2021 року за підписом Володимир Олексійчук. На першому засіданні цієї заяви ще не було, тому члени комісії причину не вказано, але я ставлю на голосування проголосувати, задовільнити заяву. Хто за те, прошу піднести руку. Прошу опустити руку, хто проти, утримався одноголосно. Тобто кандидатура Олексійчука Володимира Степановича знімається. Отже, усі члени комісії, крім Сидорука Святослава, із відомих причин, відсутні. Кворум є, тому можемо розпочати процедуру конкурсу. Хто за те, щоб розпочати процедуру конкурсу, прошу піднести руку. Прошу опустити. Хто за, хто проти, утримався одного. Хто проти, утримався одноголосно. Хочу уточнити, що серед документів, поданих на конкурс, були ще рекомендаційні листи на підтримку кандидатів від колективів. Потреби їх зачитувати немає, тому що ми їх зачитували на першій комісії, але комісія, я хочу вас запитати, чи будемо ми враховувати при наявності однакової кількості балів ці рекомендаційні листи. Ми зараз повинні вирішити, чи будемо дивитися по ходу, як у нас будуть йти справи, як буде йти голосування, як буде йти результативність. Потрібно враховувати чи не потрібно? У відповідності до закону. У положенні не вказано враховувати, але у положенні вказано, що можна додавати, крім основного пакету документів, і ще такі інші документи. Це значить, думку колективу потрібно враховувати, так думаю. Як ви, пані Людмила, як ви думаєте? Допоможіть нам, як ви думаєте? Я вважаю, що є чинне законодавство, ми маємо голосувати. Ніде не прописано, що це Все зрозуміло. Значить, на голосування ми не ставимо. Діємо згідно чинного законодавства. Дякую. Нагадую, ще конкурсанти присутні. Я нагадую процедуру конкурсного відбору відповідно до положення конкурсного відбору. І відповідно до положення конкурсний відбір передбачає 3 етапи. Перший етап – це перевірка знань законодавства у сфері загальної середньої освіти, тобто письмові тести, складені на основі переліку питань, затверджених МОНом від 19.05.20 за номером 654. За рішенням конкурсної комісії тестові завдання були складені відділом освіти з Мізоцької селищної ради. Вони складаються із 30 питань даного переліку, об'єднаних у 6 блоків білетів. Тобто вони у мене наразі, ці білети на конкурс, знаходяться у пакеті за моїм підписом. Кожен білет, в кожному білеті 30 питань. Вони затверджені
конверт затверджений печаткою відділу освіти і зберігався у сейфі. З ними ніхто знайомий не був, крім уповноваженої особи від відділу освіти, яка складала ці документи. Наступне. Другий етап. Другий етап передбачає ситуаційні завдання, на які теж конкурсант має дати письмову відповідь. Одне завдання для кожного претендента. Відповідь повинна бути чітка, лаконічна і точна. Критерії оцінювання. Відповідно до нашого положення, яке ми прийняли на землі про конкурс, тестові завдання будуть оцінюватися в 1 бал. Правильна відповідь – 1 бал. В кінці буде сумуватися загальна кількість балів за тест. Ситуаційні завдання, щоб бути об'єктивними, також передбачається положення від 1 до 5 балів. Ми будемо виставляти у відомість свої бали, і тоді так само загальна сума балів. Тоді підписуємо відомість членів комісії, і у нас буде готовий документ. Хочу запитати у комісії, якщо буде виправлення у відповідях тестових завдання, було А, конкурсант виправив на Б. Чи ми враховуємо це за помилку, чи ми враховуємо за правильну відповідь? Я пропоную рахувати це за помилку. Тому що після конкурсу можуть бути різні розголоси, може бути навіть так, що хтось сам закреслив. Тому я вважаю, що конкурсантам треба бути дуже уважними. Це як ЗНО, виправлено, це рахується помилкою. Я вважаю, Щоб не було непорозумінь, так. Погоджуємося зразу. Погоджуємо. Так. Добре, подумаємо. часу достатньо. Я думаю, що не хвилюватися спокійно, тому що дійсно, якщо буде багато виправлень, це буде путанина. Як перевіряється завдання? Завдання до завдань, тестових завдань є ключі, які теж запечатані в пакеті відповіді, правильні відповіді на завдання. Один із членів комісії зачитує питання, другий і правильну відповідь, або відповідь, а другий відповідає так чи ні. У разі помилки тоді ми всі гуртом читаємо, а решту членів комісії контролюють. У них всі будуть ключі. Тоді всі вирішуємо правильну відповідь, чекаємо, щоб ми не помилилися і щоб дійсно об'єктивно було оцінено. Зрозуміло, що ви оцінюєте? Скажіть, будь ласка, Раїса Андріївна, за час. Який час ви Все скажу, все до цього доходимо. І третє завдання, третій етап, вірніше, це буде презентація. Тобто свій перспективний план, кожен конкурсант представляє своє бачення, свою діяльність і так далі. Це буде вже після перерви, тому що коли буде йти перевірка, конкурсанти відпочинуть трошки. Скільки часу ми не знаємо оприділити, скільки нам потрібно буде на перевірку, але після оголошення результатів за 2 конкурси кожен повинен набрати не менше 50% від максимальної кількості балів, щоб дійти, мати право участь брати у 3-му турі. І тоді 3-й тур – це презентація. Згідно з положенням, вона оцінюється 0, 5 або 10 балів. Ну, це вже кожен буде дивитися з членів комісії об'єктивно. Можливо, прийдеться нам і обговорювати, тому що деякі, так, я дивилася, от, як колеги наші робили, там було і обговорення, представлення презентації. Тоді визначаємо середній бал за 3-й конкурс. Тобто виставили кожен член комісії
свій бал. Наталія Андріївна порахувала, поділили на кількість членів і визначили середній бал. Ну, і вже переможцем конкурсу, зрозуміло, стане той, хто набере найбільшу кількість балів. На всю роботу письмову, на тестові завдання і на ситуаційні завдання відводиться згідно з положенням 70 хвилин. Тому я вважаю, що часу є достатньо 70 хвилин. Конкурсанти будуть працювати і давати відповіді на питання. Щоб було все дійсно чесно, прозоро, щоб ми зберігали доброчесність, я пропоную встановити порядок або провести жеребкування. Тобто, хто перший буде виступати, чию першу роботу ми будемо перевіряти. Ось. І тому ми зараз з вами, шановні наші колеги, які прийшли на конкурс, будемо випробувати свою долю, згадаємо шкільні роки і витягнемо собі кожен номер, число, яким він за порядком буде виступати або презентувати. Записуйте десь, Оксана Андріївна, я записую. п'ятірка Оксана Андріївна. Так. Що Номер 1. Перша. Любов Іванівна. Два. Світлана Олегівна. 3. Я так зрозуміла, 5-го немає, то у нас Оксана Андріївна 4. Запам'ятали собі. Дуже добре. Ні, не виключено. Так. Отже, шановні наші колеги, Наталія Андріївна, конверт розпечатуємо. Можливо. Так, так, хто у нас перший має тягнути білет? Будь ласка. Любов Іванівна. Обов'язково тяніть. 3. Так, значить, Будь ласка. Білет номер 3. 2. Номер 3. 3. Будь ласка. Хто у нас наступний? Людмила Миколаївна. 2. Сьогодні вам на двійку. Вас 2 везе. Так. Щасливе число 2. Що ж ти? 6. Номер 6. Дивіться. І Номер 5. 5. 5 балів. І ситуаційні завдання. Наталя Андріївна. Ситуаційні завдання. Тут вже ситуаційні завдання поформовані не за білетами, просто ситуаційні завдання. Просто підійти і ви- Кожен з вас витягне одне із ситуаційних завдань. Будь ласка, по черзі. Так як хто перший, другий, так як є. Зараз листочок. Тоді, будь ласка, розкажіть далі. Ситуаційні ви скажете, що ви- Нічого. Шановні претенденти і майбутні переможці, згідно положення, яке затверджене рішенням сесії
При підготовці письмових відповідей на тестові завдання і на ситуаційні ви готуєте відповідь на аркушах із штампом відділу освіти. Зараз я роздаю вам по 2 аркуші, буде потреба, будемо додавати. Ви можете один з них використовувати як чорновик, а один з них як чистовик. Тобто усі відповіді готуєте на листку зі штампом. У самих тестових завданнях позначок ніяких не робите. Це білет. І на самому аркуші ви вказуєте прізвище, ім'я і по батькові повністю. Зверху. На тому аркуші, на якому у вас буде вже чистовик, ваша відповідь для членів комісії, ви робите, підписуєте прізвище, ім'я по батькові кандидата. По завершенні роботи я вже можу сказати, що ви зробите, але щоб ви не занадто не хвилювалися, після того, як ви дасте відповідь, кажете, я завершив, і ми з вами оформляємо до кінця аркуш. Наталя Андріївна, перепрошую. Так. По завершенню роботи в кінці поставити дату і свій підпис. Так. Ну, але щоб не Так, плутали, то Так, поставити дату і свій підпис. Чи були у когось зауваження або якісь пропозиції щодо першої частини засідання нашої конкурсної комісії? У вас членів комісії було? Ні, дякую. Будь ласка. Тоді, можливо, є запитання. Все можливо, є запитання, все зрозуміло? Все зрозуміло? Тоді я бажаю вам успіхів, не хвилюємось і працюємо. Час пішов, кажіть, Наталя Андріївна. 10:40. 10:40. Закінчуємо. 11:50. 11:50. 10:40, 11:50. Нема тут години. На комп'ютері. Я наведу будильник. 10:42. Я зараз не можу, бо не ремонту. Після обіду, добре? Людмила Миколаївна, ви на зв'язку. Ні, я на зв'язку. Ми вже розпочали, ви будете присутні з нами, так? Можливо, вам показати конкурсантів. Ну, поверніть камеру, поверніть мені. Можна це. Можна. Чи бажано було ще сфотографувати їх? Ми фотографуємо. Все. Ми знімаємо все. Давайте лише Стелю, зрозуміло, а зараз чудово. все гарно видно, так? Дивіться, у нас ноутбук повернутий до конкурсантів, а оператор сюди. Нормально. Ну, оператор може не працювати. Все. Зрозуміло. Я думала себе. Це
Наша культура практично знає. Це не буде далі. Якщо я знаю, які проблеми. Так, можна. 50%. Зараз я подумаю. Через 5 років. Зараз, якщо ви живе на рівні, так само. Ми робимо тільки здоров'я. Ще буде більше. Безпеки просить. За 20 гривень набрати не менше 50% від максимальної кількості барів. Так. Я дуже високо. А от високі це 30%. Це що?
Є. Майже. Це мені десь велике. Я ж маю свої певні. Це таке собі. Ну, це таке.
Чудово. Дуже Ситуативна наповнюється, Якщо є місце, є так. на другій стороні сам початку. Так, на звороті немає, але то на звороті ж можна ж писати, правда? А пошли. Ще 20 хвилин. Об 11:40 буде будильник. Якщо не знати, чи є, що там зібрали масово.
Людина відповідальна і не хоче. «11:40». Залишається 10 хвилин.
можна здавати вже. Готово. Та ні, точно, готово. Це все добре. Добре, все. Так, 11:50. Андріївна. Шановні конкурсанти, прохання здати ваші роботи. Наталія Андріївна, будь ласка, ви так, щоб їх погрупувати там десь скрепочкою чи як їх скріпити. Так, можна. Або окремо на столі положити, ми тоді розподілимо по комісіях. До вашої уваги. Ви зараз відпочинете, поки ми будемо перевіряти ваші роботи і підводити підсумки і оцінювання. Ми вас покличемо. Будь ласка, і готуйтеся до наступного третього етапу нашого конкурсу презентації. Так, а ми будемо працювати. А ми будемо працювати. Запитання про чорновики виникло. Хай забирають кандидати чи залишають у матеріалах? Ні. Так, все здаємо. Все здає. Так. Шановні конкурсанти, після того, як ми з вами перевіримо роботи, ви, якщо у вас ви зайдете, виникнуть питання, ми зразу ж тут ці питання будемо розглядати. Ваше ну, необмежений час. Час у положенні не вказано на перевірку. Як ми справимося? Щоб Могли вийти на зв'язок, щоб ніде не було. так, все, будь ласка. Так. Що там сталося? Так. Ходіть, будь ласка, проведемо чуточку, там Ми отримаємо відповідь так чи ні. Решта контролює. Всі Зрозуміли? Так. Будь ласка, може комісія сісти за парти, щоб було зручніше? так, я з вами. Любов Я Ілянівна, комісійний. ваша робота. Так. Так. І так, І ключ. ключі, будь ласка. Так, ключі у вас у конверті мають бути. Ключі лежать. Так, і білети мусять бути ключі. Мусять бути ключі, Подивіться, будь бо ласка. я їх одночасно клала сюди. Так. Що ж ще ключі? Ключі є. Ну, не може такого бути. Але не могли їх положити десь. Дивіться, Білет. яким чином написаний білет, так, написаний білет і номер білета, і ключ, відповідно до кожного листочка. Як я собі це бачу? Щоб зручно нам було перевіряти, то ми можемо, от, наприклад, якщо білет другий, ми можемо загортати Третій, так собі в номер коліні, три. ну, я для прикладу, так? Ми можемо собі
загортати, робити гармошечку, скажімо так, щоб ми бачили. Щоб нам було зручно. Да, щоб нам було зручно. Там пальцем вести. Чи пальцем будемо вести, так. Але ви пам'ятаєте про те, що в нас там є закодовані, так? Так. Тому ми зараз будемо вносити правки у ці номери білетів. Значить, нас цікавить білет під номером яким? 3. Під номером 3. Всі, Так, білет номер 3. Білет номер 3, але він у нас насправді буде четвертим. Ось білет номер 4 ми можемо закреслити. Це кодування. Так, Розумієте? Це тобто, що я Ми зараз тут можемо здійснюю? окреслити тут собі. Так, в себе включав. Білет номер Давайте 4. ще раз ми звіримо. Любов Ульянівна, білет номер 3. У вас Так. так занотовано? Номер 3, Ні, але давайте він ще раз. початково був четвертим. Так. І це ключ номер 4. Так. Так. Тобто тут я можу перекреслити І написати 3. і написати 3. Є. І ці відповіді звіряємо із відповідями конкурсанта. Якщо будуть у нас зараз раптом запитання одне до одного чи суперечності, то в нас є готові підготовлені розширені відповіді до кожного питання і при потребі будемо звіряти. Добре. Де мої ручки? На мене? Ой, чорт. І так. Перевіряється робота конкурсанта. Назвайте. Любові Ульянівни. Любові Ульянівни Кирилюк. Ульянівни. Номер 4. Читаємо перше і правильну відповідь. Ми звіряємо. Давайте тоді голос, напевно, так?